Серед учасниць – Світлана Бокунова, мати-героїня. У проєкті бере участь вперше. Каже, коли маєш 7 дітей, на себе завжди бракує часу. Це новий досвід, позитивні емоції. Це новий досвід, позитивні емоції, розширення свого кругозору, познайомитись з цікавими людьми, тобто поспілкуватись з новими цікавими дівчатами. Дуже чекаю якесь незвичне перевтілення. Юлія Клименко працює вдома через карантин. Розповідає, проєкт відкриває можливість для спілкування з іншими дівчатами. Також учасниця чекає перевтілення. Цей проєкт для мене, як правда, глоток свіжого повітря. Проєкт для мене насправді як ковток чистого повітря. Згадати, що навколо є люди, соціалізуватись наново. В мене дуже великі очікування від цього проєкту, тому що я хочу змінитись кардинально. І як розповіли організатори, будуть перукарі, стилісти, візажисти дуже це люблять. І тому я готова стати абсолютно новою. Проєкт «Нова я» розпочався з кулінарного майстер-класу. Учасницям запропонували приготувати салат зі свіжих овочів, розповідає шеф-кухар Артем Юрченко. Це буде салат із свіжих овочів, із сирого картофеля. Це буде салат зі свіжих овочів. Там буде сира картопля у китайському стилі. Китай для мене асоціюється з довголіттям, а в дівчат достатньо красоти, треба її підтримувати. Ми вирішили відійти від звичайних стандартних страв, які вдома ніхто не готує. На учасниць чекає 5 етапів конкурсу, серед яких майстер-класи з приготування їжі, йоги, тренінги з психології тощо. Завершальний етап – перевтілення образу героїнь та святкова церемонія, говорить начальник управління по роботі з молоддю та сім'єю Олексій Савицький. Кожного разу ми запрошуємо жінок, які потребують повищеної соціальної уваги. Це і матери-героїні, це і жінки, які приймали участь у зоні ООС, і це і багатодітні. Фінал проєкту «Нова я» запланований на 3 березня. Олена Лисенко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.